Проїдемося до озера і пошукаємо нову дорогу до озера. Приїхали.
Спробуємо проїхати, бо ось так іде дорога. Гарна дорога, але отак іде. Так, трішки між колесами почистимо. Так. З тієї сторони я вже був. Ото що, і все. Тут канал.
бути проїзд. Нам треба потрапити ось туди. Якось. Так, повинна бути ось так дорога. Хто його знає. А дорога повинна бути отам. Але там перекопано. Якогось біса. Ух ти. Не піду там перекопано. Фух, отже, сюди якось заїдемо, бо туди прориватись, ну його в баню. А там кропива вже вище за мене на пів метра. Там далі є нори, а це ями, я пам'ятаю, їх там було багато. Там можна було проїхати, але занадто сильно виросло. І просто в ями буду падати і ламатися. Тому спробуємо сюди проїхати. Пий водичку. Ой. Ніж серейтерний. І почнемо різати ось це, щоб звільнити колеса. Так, ну трішки почистив. Фух, тепер можна спробувати проїхати. Та йди вперед.
Раніше я сказав, що тут не проїхати. Зараз я скажу, що сюди не треба було їхати. Але вже проїхали. Тепер їдемо додому. Так, швиденько чистимося і додому. Прибрав. Тепер можна їхати.